Drogie Świeszczelnikie, drogie Sestry, kochani Mariany, Dity, nasi seminarysty. My przeżywajmy tu dzisiejszą uroczystość z tydzień Gospodnią, taki duży, ważki czas. Ważko sobie nam świętować budynki świata i czesno kažuć czasom dobrze, że świata jest, to my możemy takim czynom, przez modlitwę wydierwać się od tej budenności, jaka każdego dnia nas preslituje. To strach, to przeżywanie za majbudnie, to postojne oczekiwania miru, jaki, pro jaki tak mówimy się. Ale dzisiejsza uroczystość, ona wpisuje się dużo dobrze w naszą sytuację, tому що ona nam pokazuje, że Bóg zawsze odpowiadaje na nasze modlitwy. Zawsze. Nawet kiedy my zniewierujemy się, zneuchoczujemy się, nawet kiedy my już wtraczamy nadzieję, Bóg nam objawia, że On czuje te, co nam potrzebne i obdarowuje nas tym. Bóg zawsze wykonuje swoje obietnice. Te ludzie, którzy często obiecają, potem odmawiają sobie tych obietnic, to jest słowo, potem to słowo na zajca wyrają. Це my, ludzie, skłonni do takiego, do takiej niestійkości i niepostojności, nawet w pewnym sensie bez odpowiedzialności. Jak widzimy dzisiaj, my mamy różne podpisane гарантії миру, безпеки. Ті, хто нам мав гарантувати цей мир, на нас напали. Маю на увазі Російську Федерацію, треба назвати по імені те, що відбувається зло, називати злом. І це показує нам сьогодні, що не можна довіряти людині. Не можна. Нам треба навчитися наново довіряти Богу. Наново слухати Його Слово. Наново відкривати Його проведення в нашій щоденності. І отже, що відбувається? Спробуємо собі уявити цю сцену, яку ми тільки що почули з Євангелія від Луки. Як ми чули на початку Євхаристії, що після 40 днів, після очищення, Марія разом з Йосифом несуть дитятко Ісуса до храму, щоб його представити, тобто скласти так, якби його в жертву Богу, віддати його Богові. Там в храмі бачимо, що є люди, які постійно перебувають на молитві. Чуємо про Сидеона, що цей чоловік в Єрусалимі був праведний, побожний і очікував утіхи Ізраїля. Навіть молиться, що коли побачить Месію, то вже в мирі зможе відійти з цього світу. Є також і Анна, пророчиця, як називає її Лука, дочка Фануїла з покоління Асера. Конкретно показує, що це не якась там випадкова особа, тільки особа, яка має конкретне покоління, яка має за собою конкретну історію. І говорить про те, що вона також очікує. І коли побачила Марію з Йосипом і дитятко Ісус, вона прославляє. Вона починає прославляти Господа, бо побачила цього, на кого очікувала. Брати і сестри, в цьому, якби, цій картині Бог нам показує, що зустрічаються якби дві реальності. Є реальність Симеона і Анни, тобто людей, які є праведними, які перебувають в храмі, які моляться, які очікують. І це є ми зараз. Ми є такими зараз. Ми молимося про мир, ми молимося про Божу перемогу. Треба це підкреслювати, про Божу перемогу. Не чусь іншу, тільки Божу перемогу в нашій країні. Ми молимося про те, щоб перестали вмирати, гинути від російських ракет діти, жінки, люди похилого віку, люди беззахисні, наші воїни, цвіт нашого українського народу. Ми молимося про це. Але ми вже настільки війшли в цю молитву, що так якби перестали вірити в те, що ці наші молитви принесуть якийсь плід. Ми якби почали сумніватися, що це те, що ми молимося, воно ніяким чином не впливає на реальність, в яку ми живемо. Подібна ситуація була, власне, з Симеоном і Анною. І таких людей, мабуть, було багато там біля Єрусалимського храму, які очікували на Месію, молилися, розуміли, що коли прийде цей Месія, він визволить їх.
Насамперед израильский народ, вони там собі думали, що від римського, від римського, римської окупації, але йшлося насамперед, щоб визволити цей народ від його гріхів. Вони очікували, багато хто може засумнівався. Але Симеон і Анна, про яких згадує Лука, все ж таки залишилися при храмі, чекали на виповнення тих Божих обітниць. Це, брати і сестри, для нас сьогодні знак, що ми в цей час маємо розуміти, що можемо переживати, можемо мати різний досвід, можемо навіть втомлюватися. Це наше людське, і ми на це маємо право. Але ми не можемо зневірюватися. Ми маємо надалі перебувати при Господі в храмі. І цього сьогодні бракує. Якщо подивимося на цей рік, який ми переживаємо під час цієї війни, то ми побачили, навіть ці священники підтвердять це, що на початку ще, як тільки почалася ця повномасштабна війна, бо вона триває вже 9 років, то багато людей приходило до храму молитися. Раз був час Великого Посту, рік Всечесного Христа, і це все спонукало до того, щоб молитися. Але після Пасхи вже поступово нас всіх на месах ставало менше. І це свідчить про те, що ми втомилися, знеохотилися, що ми не отримали те, на що чекали. Тобто ми просимо, а Бог не дає. Дає, але не так, як ми хочемо, не так, як ми це собі ми це випрошували. Тому і дуже важливо є, щоб зрозуміти, що Бог сьогодні через приклад Симеона і Анни показує нам, що ми маємо тривати. Маємо тривати. І це зараз є дуже важливе. Саме зараз, цей час, який ми переживаємо, він дуже напружений. Дуже багато є тих різних експертів, які там говорять, прогнозують. Ну, це їхня робота, вони за це отримують кошти. Ми знаємо одне, що зараз є час інтенсивної молитви. І цей час залежить від мене. Тобто, як ця молитва буде виглядати, це залежить від мого особистого заангажування. Якщо я заангажований молитву, моє серце розпалене, то тоді ця молитва перебуває. Якщо ні, ну то це тоді, якщо я не молюся, то і церква не молиться. Бо так є. Церква молиться тоді, коли я молюся. Як я молюся, тоді церква теж є багатшою в цю молитву. Це є перший образ. Другий образ. Приходить до цього храму Марія з дитятком Ісусом і опікун Йосип. Можна сказати, що зустрічаються якби два світи. Цей старий світ, Симеона і Анни, людей очікуючих, але праведних. І новий світ, в якому бачимо сповнення Божих обітниць. Як чуємо в Слові Божому, що якби в повноті часів Бог дає свого Сина єдинородного як нашого Спасителя. Бог дає, тобто виконує всі свої обітниці. І вони приходять до храму, щоб за законом Мойсея представити свого первородного Сина Господу. Вони приходять, щоб виконати те, що приписано законом. Але так насправді, якби відбувається зустріч тих двох світів. Світ, який очікує, і світ, в якому це все здійснюється. І найголовніше, це є третій образ, брати і сестри, в центрі цього світу є Ісус. В центрі цієї зустрічі Симеона, Анни, Марії, Йосифа є дитятко Ісус. І це є основна правда, яку нам відкриває сьогоднішня урочистість. Що коли в центрі усіх наших діянь буде Ісус, тоді все піде за порядком Божим. Якщо в центрі не буде місця для Ісуса, то буде такий хаос, який маємо зараз. Подивіться, що відбувається. Сьогодні дуже багато маємо інформації. Ми вже перенасичені тими різними інформаціями, які кожного дня ми отримуємо. Бо живемо у світі, в якому інформація – це є те, що сьогодні керує нами якимсь чином. Але подивіться, що все більше і більше в тому світі, в якому ми живемо, бракує місця для Ісуса. Все рідше і рідше згадується ім'я Господнє. Навіть коли дійсно варто про це сказати, що дійсно якби не Бог, бо навіть те саме, що ми вже 11 місяців захищаємося мужньо,
jasno, z великими жертвами, і це треба теж підкреслювати, що гинуть наші люди, гинуть звичайні миряни, згинуть наші молоді військові, старші, досвідчені, ті, які могли би бути дуже плідними для цього народу, вони віддають своє життя. І не тільки з нашої, не тільки з нашої України, але дуже багато іноземців гине. Але те, що Україна захищається, це є чудо Боже. Це не є наша заслуга. Це є чудо Боже. І про це дуже мало хто говорить. А про це варто говорити. Це треба підкреслювати, що це тільки виключно Божа благодать. Навіть зима, яку ми маємо, якою нас так лякає, подивіться, яка вона лагідна. Так, є трохи снігу, трохи приморозків, але Бог дає нам такий час, що може не в комфорті, але в відповідних, достатніх умовах, щоб вижити, ми можемо цю зиму пережити. Це також чудо Боже. Це можна побачити тільки очима віри. Знаєте, інколи я слухаю новини, наприклад, після цього теракту в Дніпрі, коли слухаю свідоцтва тих очевидців, які вижили, які такі залякані, покалічені виходять. Знаєте, що вони кажуть? Так спонтанно, але дуже щиро, і це прекрасно, так спонтанно. Слава Богу! Слава Богу, ми вижили. Слава Богу, я був в цій кімнаті. Слава Богу, я там десь встиг сховатися. Але перше слово – слава Богу. Це, знаєте, таке щире. Це показує, що насправді в серці людському є, на що є місце. На славу Богу. Тому, кохані мої, це дуже важливо, щоб переживаючи цю урочистість, ми зрозуміли, що Бог хоче через це представлення Ісуса у храмі якби все поставити в нашому житті на своє місце. Перше, що нам треба зробити усім, без винятку, це зробити місце в наших серцях для Ісуса. Зробити місце. Там сьогодні є всього багато. Переживань, страху, різних наших думок, поганих, добрих. Це все там перемішане. Там треба зробити порядок, дозволити Йому це зробити, і зробити місце для Ісуса. Бо це є основний храм, в якому Ісус хоче бути представлений. Храм наших сердець. Друге, що треба зробити, ми маємо зробити місце в наших родинах. Подивіться, Ісус є принесений до храму Його матір'ю і опікуном Йосипом. Він принесений є родиною. Наші родини – це мають бути місця молитви, особливо зараз. Ми маємо сьогодні так поставити, переставити наші плани, наші щоденні обов'язки, щоб в них було місце на спільну молитву. Сьогодні дуже часто людям бракує молитви. Сьогодні дуже часто, знаєте, як інколи розмовляю з людьми, то вони кажуть, я то маю, все маю. Але інколи каже, нам бракує дома часу, щоб порозмовляти, бракує часу, щоб помолитися. А це дуже важливо, щоб молитися разом. Разом в родині, щоб ми могли разом перестати перед Богом. Це дуже важливий момент, який, на жаль, в нас, в нашому середовищі є занедбаний. Це треба признати, що ми це занедбуємо. А прийшов час, щоб це відродити і навернутися. І третє, основне. Подивіться, Ісус хоче бути представлений в храмі. Тобто Його приносять так за законом. Цей закон ніхто не відмінював, і Він хоче сьогодні бути представлений при храмі. Це теж для нас, кохані мої, сьогодні знак, що в всіх наших храмах має бути більше молитви. Справді більше молитви. Я радію, що в багатьох наших храмах є адорації. І є адорації, на яких завжди люди присутні. Радію, що наші храми є зараз більше відкриті, ніж перед тим, що можна зайти, помолитися, що завжди хтось там є, можна приступити до таїнства сповіді, я радію. Але не всюди там є. Ще замало. Ще замало є тої нашої, знаєте, такої запаленості, що це є особливий час, коли ми маємо підтримувати нашу країну насамперед молитвою, коли ми маємо насамперед штурмувати небо і взивати до Господа. Тобто тут тільки і виключно нам потрібна Його допомога. Зараз тільки і виключно нам потрібна Його допомога. Хто б там не казав, який там стратег? Він зі мною погодиться, що зараз найбільше нам, нашому народу, потрібна Божа допомога. А яким чином вона прийде, якщо ми до неї не звертаємося?
jeszcze my nie mamy czasu pójść do chrámu, jeszcze my nie mamy czasu na adorację, jeszcze my nie odkrywamy Biblii, jeszcze my nie mówimy z rozarią, jeszcze my zabawiamy przez trzecią godzinę pro godzinę miłosierdzia, jeszcze my chodzimy miesiącami, rokami bez spowiedzi w każdym grzechu. Jakim czynom my mamy szturmować to niebo? Jakim czynom mamy wzywać Boga? Тому, кохані мої, пережимо сьогодні дійсно цю урочистість Тижня Господнього саме так. Так дуже практично, так конкретно. Тобто я приходжу на цю Євхаристію, щоб зробити місце Ісусові, щоб Він запалив в мені це світло. Може, яке вже потухло, може, яке важко запалити, бо там вже немає до чого його розпалювати. Але Ісус зможе це зробити, Він все могутній Бог. Ważne, żeby my to chcieli i o to prosili. Żeby my wyszli inni, żeby ta zustrzyć starej ludyny, jaka wyszła do tej kaplicy, z nowoju, nowym tworzeniem, nowym objawieniem Bożym, była przede wszystkim w Jezusie. Żeby w Jezusie, jakiego my przyjmiemy, jaki tutaj, za my, na tym wieczorze dla nas przedstanie, żeby ona dla nas była zustrzyć, jaka nas przemieni. Kiedy my wyjdziemy, żeby my zrozumieli, що ми зараз, як віруючі люди, маємо конкретну місію. Не тільки сидіти, споглядати, переживати, але насамперед молитися дуже інтенсивно і бути активними в цій молитві, яку зараз маємо заносити до Господа, щоб таким чином випросити. По вірі нашій буде нам дано. Якщо будемо молитися, повірте мені, це все нещастя, яке ми зараз переживаємо, воно завершиться навіть швидше, ніж ми сподіваємося, якщо ми будемо молитися і в це вірити. Амінь.